Поліна Грекова – ніжна, сильна, талановита майстриня б'юті-сфери з нашого міста. Вона щодня дарувала красу та впевненість своїм клієнтам, а тепер їй самій потрібна допомога. У Поліни діагностовано серйозне онкологічне захворювання – епендимома головного мозку. Після складних етапів операцій, променевої терапії та кількох курсів хіміотерапії пухлина продовжує зростати. Поліна – молода мама. У неї є дитина, заради якої вона тримається з усіх сил. Але сили вичерпуються, а боротьба з хворобою дорога. Наразі потрібна нова схема лікування, додаткові обстеження, препарати та підтримка. Вона не зможе впоратись без нашої допомоги. Кожна гривня – шанс на життя. Навіть маленький донат – це великий крок до одужання. Якщо у вас є можливість, підтримайте. А якщо ні, просто поширте цей пост. Дякуємо кожному небайдужому. Разом ми сила.